Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Троє загинули в один день. В Хмельницькому попрощалися з чотирма тероборонівцями. В реабілітаційному центрі для воїнів не вистачає медперсоналу. Як реабілітують військових у Хмельницькій міській лікарні? Допомога фронту від школярів, що передала одна з хмельницьких шкіл десантникам. Із чотирма військовослужбовцями-тероборонівцями прощалися хмельничани в Свято-Георгіївському храмі. Євгеном Бондаром, 2001 року народження, який помер від отриманих ран, а також Олександром Гаврилюком, 70-го року, Олегом Кубеєм, 2001 року, та Олександром Чернецьким, 78-го року, які загинули 29 грудня 2023 року в Херсонській області, розповідає боєць із позивним Балу. За його словами, саме він привіз тіла чотирьох земляків, з яких один – його побратим Олександр Чернецький. Мій боєць з мого підрозділу Балу, з яким ми прожили, послужили більше 2 років і разом знаходились на Херсонському напрямку. Херсонський напрямок, я їм казав, що ви зі мною поїхали, ви зі мною приїдете. Так вийшло, що я не думав, що я привезу його іменно так. Але я виконав свою обіцянку, я його привіз додому. Колишній командир загиблих на прізвисько Сват розповідає, Євген Бондар та Олег Кубей були наймолодшими бійцями роти. Вони до мене прийшли 25 лютого 22-го року. Виїхали ми з міста Хмельницький 11 квітня 22-го року. Хлопців знав дуже добре, проявляли себе тільки з позитивної сторони. За його словами, від квітня 22-го його бійці воювали в Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Вони не боялись нічого. Вони йшли на позиції, загинули під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кренки Херсонської області під час форсування річки Дніпро. Господи, душу спадуші спочили рабів твоїх. Військовослужбовець із псевдомалюк каже, приїхав попрощатися з побратимами, далі повернеться на фронт. З Кубіком ми були з перших днів. Класний пацан, фанатик своєї справи, завжди допомагав всім, чим тільки міг, завжди йшов вперед, ми за ним йшли, нас підбадьорював. Це от думали, що зустрінемо Новий рік, але не доплив 100 метрів. Жалко, що втратили бійців наших, дуже скорбимо за ними. Мати малюка Олена розповідає, була знайома з усіма чотирма його побратимами, які загинули дорогою на позицію, де саме мали міняти її сина. Всі в одній хаті жили, всі за півгодини ще до того позвонили, сказали, що ми вже йдемо за твоїм малючком, чекай дзвінка. Все. Вони взагалі як рідні були, всі спілкувалися завжди, так склалося, що рта накрила їх. Двох загиблих поховали на Алеї Слави у Хмельницькому, двох – на кладовищах Калинівки та Святця Хмельницького району. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. У реабілітаційному відділенні Хмельницької міської лікарні поранені військовослужбовці проходять реабілітацію. Спочатку 2023 року у відділенні відновилися 50 військових та 600 цивільних пацієнтів, говорить завідувачка відділення медичної реабілітації міської лікарні Лідія Панделі. Швидкість ти можеш регулювати натисканням ніг на педалі, тому відносно, я думаю, кожен спочатку зможе користуватися помаленьку. Вінничанин Олександр Шпорт каже, наприкінці жовтня поранили в ногу на запорізькому напрямку. Мінно-вибухова травма. Під час руху, скажімо так, мав неуважність, став на міну. Було отримано багато осколочних травм. В принципі, і ампутація перших 4 пальців. Внаслідок цього і проходив лікування, і зараз перебуває тут на реабілітації. З них видалили 2 осколки, розповідає військовий. Зараз десь приблизно в мені є 35 до 40 осколків, це в основному нижні кінцівки і ліва рука. Реабілітацію проходжу я тут
перший місяць, ще місяця навіть немає. В основному займаємося, скажімо так, з тим, що в мене були певні проблеми з коліном. Зараз відновлюємо рухи коліна, намагаємося закачати мишці колін. Результати нормальні за місяць, бо я сюди прийшов намилитися. Зараз ходжу з паличкою поки, але ну, відчуваю, що ще там певний час невеличкий, зможу ходити навіть без палички. Зараз з чоловіком працюють над укріпленням м'язів, розповідає фізичний терапевт відділення медичної реабілітації Тарас Левчик. Над збільшенням активної амплітуди рухів колінного суглобу, так як були певні обмеження, для цього застосовували певні методики, більш агресивніші, більш спокійніші. Зараз прийшли на більш спокійніші, так як амплітуда потрошки почала відновлюватися. Працюємо так само над відновленням ходьби, закачуванням м'язів стабілізаторів. Харків'янин Антон Савельєв каже, поранення дістав під час мінометного обстрілу. На реабілітації третій тиждень, говорить боєць. Різниця дуже велика. Тож я кажу, я сюди прийшов з палицею, зараз ще пересуваюсь без неї і готов повернутися до своїх побратимів знов під Бахмут. За останній квартал у закладі пройшли реабілітацію 19 військовослужбовців, говорить завідувачка відділення медичної реабілітації міської лікарні Лідія Панделі. На початку цього року у нас були поодинокі випадки реабілітації військових, але ж зараз їх стало набагато більше. Більше і фактично 30% десь пацієнтів, які перебувають на сьогоднішній день на реабілітації, це військові, які отримали поранення. У медичному закладі нове реабілітаційне обладнання, але не вистачає медичного персоналу. Проблема, з якою стикається не тільки наше відділення, а взагалі всі реабілітаційні відділення України, це дефіцит кадрів, які працюють в реабілітації. Це фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, психологи. За словами Лідії Пандалі, сьогодні у відділенні працює 35 чоловік медичного персоналу, потребують ще 15. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Голова громадської організації захисту об'єднання волонтерів Катерина Луцик каже, сьогодні передали військовим обладнання вартістю 266 тисяч гривень. У нас була така акція, до нас доєдналися навчальні заклади, вони проводили в себе ярмарки, проводили різні заходи, продавали різноманітні дитячі пробки і виручені кошти збирали для того, щоб закупити щось необхідне для наших Збройних сил України. Якраз на той момент, коли ярмарки проводила початкова школа номер 2. На ярмарках діти купували солодощі, які пекли їх батьки, розповідає директорка початкової школи номер 2. Оксана Романів. 5 тижнів поспіль батьки готували солодощі для наших дітей, а діти відвідували ярмарок, купували солодощі. Зрозуміли, що сума зібрана не маленька. І саме тоді ми запропонували, щоб наші кошти акумулювалися окремо. І для того, щоб за ці кошти були куплені дійсно потрібні, важливі і дорогі речі. Бандеропавер і квадрокоптер з тепловізійним наведенням волонтери передають воїнам десантно-штурмової бригади. За словами воїна десантно-штурмової бригади, це багатоцільовий квадрокоптер. Вони несуть дуже багато функцій. Я, так як сказав, для розвідки, для коригування вогню. Ну і не хотілося б так для знищення ворога. Багато не піднімає, але невеликі воги теж допомагає нам. За словами Оксани Романів, їх навчальний заклад і надалі проводитиме подібні ярмарки та збиратиме кошти для потреб Збройних сил України. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.